Безвихід чи бізнес? У Чернівцях правоохоронці викрили мережу жебрацтва. Декілька безхатьків з різних українських областей просили милостиню в чернівчан, а частину зароблених грошей віддавали своєму начальнику, котрий розвозив їх так званими точками – найбільш людними громадськими місцями. Мережу жебрацтва у Чернівцях організував 43-річний закарпатець ромської національності. У різних областях чоловік знаходив людей з вадами здоров'я та пропонував їм роботу. Особи з інвалідністю жили разом зі своїм організатором, котрий винаймав двокімнатний будинок у Садгорі. Було виявлено 5 інвалідів, один з вадами зору, троє без нижніх кінцівок і один, який пересувався на милицях. Всі вони практично мешканці інших областей – Львівська, Чернігівська область, Донецька область. На власному автомобілі ВАЗ закарпатець щодня розвозив своїх робітників у найбільш людні місця чернівців. Жебраки, у свою чергу, ділилися з ним частиною зароблених грошей. Під час обшуку в будинку правоохоронці знайшли 30 тисяч гривень. Ці люди на добровільних засадах, скажімо так, займалися збором коштів у громадян шляхом жебрацтва. Ну і частину цих коштів віддавали їхньому, будемо так казати, організатору. Закарпаттю за організований бізнес нічого не загрожує, оскільки жебраки стверджують, що милостиню просили добровільно, а зі своїм начальником співпрацювали на взаємовигідних умовах. Зараз так званих безхатьків шпиталізували, в одного з них виявили туберкульоз. У поліції встановлюють їхні особи, адже паспортів у помешканні не знайшли. Крім цього, у будинку в Садгорі також перебувала прийомна вагітна донька організатора мережі жебрацтва зі своєю дитиною. За ці ж гроші, які ці ж інваліди ділилися, утримувалися ці ж діти фактично. Вони мали належний одяг, харчування. Зараз 3-річна дівчинка перебуває у обласній дитячій лікарні. Її 19-річну матір можуть позбавити батьківських прав за виховання дитини в антисанітарних умовах. Мар'яна Бондарюк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.